54 сім'ї одеських прикордонників отримали близько 70 мільйонів гривень на купівлю квартир. Це вперше в історії Держприкордонслужби, коли держава компенсує військовослужбовцям гроші за неотримане, але передбачене законодавством житло. На квартири люди очікували десятиріччями. Серед тих, хто сьогодні отримав компенсацію – ветерани та пенсіонери. Михайло Кушнір досі на службі. У черзі був найдовше – 30 років. Служу з 1989 року. Я зараз чекав весь час цю квартиру, служив, починав службу в Таджикистані, потім Хмельницька академія і під енергогенеральне управління, Одеський прикордонний загін. Спочатку знімав, потім дали службу, жив службою, а зараз дали компенсацію, куплю свою квартиру. Я вже на пенсії, стояла на очереди з 94-го року, це рівно 25 років. Это, конечно, очень волнительный такой день. Сегодня очень радостный день, потому что столько ждать, конечно, даже не надеялись, даже уже и не верили этому, что что-то когда-то мы получим. Вот. Но спасибо, конечно, в такое тяжелое время, на данный момент, такой тяжелый год. Загалом з держбюджету виділили 112 мільйонів гривень. Більше половини з них саме для Одеського гарнізону. Такий новорічний подарунок передбачений постановою Кабміну. Уряд затвердив низку вимог. Зокрема, на службі прикордонник мав бути понад 20 років. Звільненим за станом здоров'я або ж через скорочення штату. У виборі житла військовослужбовців обмежувати не будуть. Людина сама собі на ці кошти вибирає район, вибирає забудовника, ніхто їй там нічого не розказує. Вона самостійно вивчає цей ринок, хоче вона первічну квартиру, хоче вкласти кошти в будівництво житла для себе. Теж, будь ласка, це все на розсуд відповідної людини, і от того військовослужбовця, ветерана, пенсіонера, який отримав цю компенсацію. Проте 54 людини – це лише невелика частина військовослужбовців, які й досі не мають гарантованого державою житла. У черзі зараз перебуває понад 1000 одеських прикордонників, зазначає Сергій Мул. За словами посадовця, над проблемою активно працюватимуть наступного року. Зокрема, мають намір добудувати висотку на Левітана. В ній передбачено 116 квартир для службовців.